На Гостомельському шосе сталася дорожня транспортна пригода. На асфальті розбиті автівки Volkswagen та Toyota. Довкола розлите машинне масло. Саме через це на шосе виникла чимала пробка. Патрульні кажуть, що чоловіка, який керував Volkswagen, забрала швидка. Дорожня транспортна пригода сталася між автомобілями Toyota та Volkswagen. Водія Volkswagen госпіталізували для надання медичної допомоги. Однак однозначно стверджувати, хто винен у ДТП, правоохоронці поки не можуть. За попередніми даними, жінка за кермом Toyota намагалася перетнути суцільну обмежувальну смугу, щоб розвернутися на зустрічну полосу. Наразі тривають слідчі дії. Марина Китенко, Олександр Кравчук, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».